У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбувся захист дипломних проєктів освітньо-кваліфікаційного рівня «Бакалавр архітектури» за напрямом «Архітектура та містобудування». На історичній ділянці, яка знаходиться поруч з... Карантинні обмеження не стали на заваді щорічній державній підсумковій атестації, яка тривала декілька днів. Відповідно до протиепідемічних вимог, столи розмістили на відповідній санітарній відстані, подбали про антисептики. Про умови проведення розповів ректор Володимир Онищенко. На засіданні вченої ради прийняли рішення про офлайн-формат захисту дипломних робіт, тому що є такі спеціальності, як, наприклад, архітектура і там містобудування, будівельний напрям, який потребує великої кількості плакатів і, відповідно, дуже складно в дистанційному форматі провести захист бакалаврської роботи. Студенти задоволені організацією саме в такому вигляді в умовах карантинних обмежень і позитивно відгукуються на рішення вченої ради нашого університету зробити такий комбінований формат захисту і дипломних робіт, і проведення екзаменаційно-залікової сесії. Сьогодні буде захищатися 12 студентів, завтра також, і третього дня буде там або 4, або 5. Наші студенти відрізняються тим, що саме от індивідуальні проекти роблять, і в принципі, це повністю відповідає суті змісту архітектурної освіти і архітектурної майбутньої роботи, бо жоден об'єкт не повторюється в цьому світі, коли працює архітектор. Моїм дипломним проєктом стала початкова школа в місті Сен-Дені, Франція. Це комплексний архітектурний проєкт, який включає повністю всі плани, розрізи, генеральні плани, її зовнішній вигляд, функціональне планування. Проекти, які захищали майбутні професіонали, мають потенціал для реалізації бізнесом або громадами. Крім цього, у політехніці діють міжнародні програми і англомовне навчання іноземців. Цього захистилося 27 бакалаврів архітектури, із них 19 на відмінно, серед них 2 бакалаври іноземці. Також на відмінно захистився магістр архітектури із Алжиру. Найбільш цікаві проекти були присвячені ревалоризації закинутих громадських об'єктів та промислових територій міста Полтави під громадські будівлі та простори. Для прикладу, це кінотеатр «Алмаз». 3 проекти були виконані в рамках міжнародного конкурсу реконструкції території під мультифункціональний квартал у місті Сен-Дені у Франції. Також хочу відмітити цікавий проект щодо реконструкції резиденції Санти у Фінляндії. Отримання якісної архітектурної освіти – надійний фундамент для працевлаштування на високооплачувані посади в регіоні, Україні та за кордоном. Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка забезпечує інноваційний підхід та найвищий рівень такої освіти.